Ми на майданчику 3-ї тернопільської школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Зараз випускники цієї школи, а це три класи, збираються висадити три сакури. Так, а лопата? Орудія, хлопці. Учень 11-го В-класу Олександр Кельнер пояснив, чому замінили запуск кульок на посадку сакур. Це було колективне рішення, загалом зібралися всі класи, і діти подали хорошу ідею, адже резина і гума – це погані речовини, які шкодять нашій екосистемі, і тому ми прийшли до рішення, що треба брати дерева. Вікторія Юрків з 11-го А розповіла, чому не хоче запускати повітряні кульки на випускний. Ми хочемо підтримати нашу природу, щоб не забруднювати її, тим більше, коли без цього можна обійтися. Також важливим експертом є те, що використовується в цих кульках гелій, який необхідний в медичних процедурах. І ми його нераціонально використовуємо, заповнюючи ним кульки, які тим самим вимають нашу планету. Класний керівник 11-го В-класу Марія Штокало розповіла, цьогорічні випускники першими долучились до акції «Ековипускний». Цей проєкт буде вперше в нас в школі, тому що завжди традиційно ми оце летючі кульки випускали випускники наші в небо. А цього року от діти вирішили зробити саме ось таке. Ми вирішили посадити саме сакури, тому що й планувалося на нашому цьому шкільному майданчику посадити алею сакур. Чому саме сакуру вибрали? Тому що сакура – це є символ швидкоплинності життя, врожайності, дитячих мрій. Приблизна вартість кожної сакури – 500 гривень, розповіла мати випускниці Олена Стаханська. Цим ми започаткували традицію таку шкільну, коли кожен випускний клас буде садити своє якесь дерево. Ми висадили два види сакур, дві з них – це сорту канзан і одна – сорту фунгенза. Їхня вартість сопоставима одної сакури з вартістю кульок гелієвих на один клас, на випускників, які випускають кожен рік на останньому дзвонику в небо. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.